Не ході з нами. Бери сумочку та йдемо. Кладеться на бам, та підемо і туди. Підтримуємо. Це що? Курточку посторожить, не крадуй. Добренько, бери сумочку і пішли з нами. Після довгого умовляння поліцейських 47-річна пані Діана погоджується поїхати до лікарні. Без її згоди ми нічого зробити не можемо, він скоро, щоб її забрала. Ну, потім все ж таки після 40 хвилин мовлянь її швидка забрала, як ви бачите. Ну, надіємося, ногу перемотають і все буде добре. У жінки гангрена ноги, це добре видно. Мотає, там вже переговорити з Боженою, все добре. Вона без даху над головою мешкає на вулиці в одному з мікрорайонів Ужгорода. Тут місцеві її добре знають. Вона час від часу допомагає тутешнім продавчиням. Поки не почали реконструкцію базара, вона где-то там нікому не мешала, допомагала. Тут ще люди торгують. Ну, от така ситуація. Два дні назад її вже скоро забирала. Що там, як там, неізвісно. Ну, к сожалению, немножко у нас медицина не така. Взимку через обмороження їй ампутували палець, саме ця нога й почала загнивати. Ще тоді Борис Шквара не пройшов повз біду жінки, та саме він відвіз її до лікарні. Тоді була надія, що все минулося. Проте, як видно, нині знову довелось викликати жінці швидку, рідних вона не має, тож допомоги чекати нема звідки, окрім небайдужих. Коли одрізали її палець, почалося якась, щось значилося, бо вона не має умов для проживання, що на вулиці, де вона помиється, нічого. Вона за себе не переживає, вона гниє, нога гниє. І вона сидить собі, мене не треба нікуди. Їй треба якусь заставити лікувати. Чоловік розповідає, звертався до міської ради та судзахисту, але результату жодного, мовляв, без документів нема про що говорити. А подбати сама про себе вона не може, навіть не усвідомлює, в якій халепі та що коїться довкола. Діана, як ви почуваєте? Ви відчуваєте якийсь біль? Хоч щось? Ні? Абсолютно. Лікар-хірург констатує, нога в Діани у важкому стані, шансів, що її не ампутують, дуже мало. Гнійно-некротичні обширні рани, запущені, тривалий процес. Буде зараз проведена санобробка, госпіталізована, надана терапія, потім буде розбиратися, можливо, навіть це закінчиться ампутацією кінцівки. Наступні кадри не для слабодухих, людей зі слабкими нервами просимо не дивитися. Для чого притулку не є в Ужгороді? О, а? Чого не є притулку? Як тепер ви кажете? Людина гниє. Тупо на дворі лишили її догнивати. Під час останнього лікування жінка самовільно втікала з лікарні, а примусово тримати її там ніхто не має права. Вони просто втічуть. Вже було таке. Не втікають. Ми їх тут помиємо, обробимо, справимо відділення, і вони втічуть. Вона неодноразово зверталася до нас у лікарню, надавалася їй допомога, але в такому стані вона попадає вперше. Коли вже от вони доводяться до певного нормального стану, відгодовуються в першу чергу, відсипаються, підліковуються, потім вони виписуються. Але, на жаль, проходить певний проміжок часу, короткий, і вони повертаються знову до нас. Психологи кажуть, що таким соціально незахищеним особам дуже важливо допомагати, адже вони звикли жити на вулиці і не звикли спілкуватися з іншими. Дуже, на жаль, мало звертають увагу на таких людей. Це є велика соціальна проблема. Добре, що знаходяться такі люди, які привозять. Їм дуже велике спасибі і має дякувати держава таким людям, тому що це завдання насправді держави. І допомагати, і відкликатися, і не проходити повз – це дуже важливо. Після огляду медики приведуть Діану до ладу та почнуть лікування. Кажуть, такий період подібні інциденти бачать ледь не щодня. Але проблема залишається в тому, що після лікування пані Діані і таким, як вона, просто нема куди піти. Єдиною домівкою знову стане вулиця і надія, що в разі біди перехожі не пройдуть повз. Може, ти можеш.